Контейнери поставили, сміттєзвалище ліквідували, централізований вивіз відходів налагодили. Але повністю вирішити питання зі сміттям в Обухівці поки не вдається. Усе через небажання місцевих укладати договори, кажуть у селищній раді. Деякі люди баками користуються, але за послугу не сплачують. А подекуди взагалі зносять сміття до лісу або залишають його на околицях. Чи є вихід, з'ясовувала знімальна група відкритого. Феді Росипович нещодавно переїхав із Дніпра до Обухівки. Тут минуло його дитинство. Найперше, що зробив, розповідає чоловік, уклав договір на вивіз сміття. Згадує, раніше у громаді не було централізованого вивозу побутових відходів, і місцеві викидали все до лісу. Але зараз усе змінилося, і він з того радіє. Я от вирішив заключити договір і платити, як положено, щоб не було цієї ж горе мусора, щоб не було нігде в нас, ні на толоки, ні в лісу, щоб приємно було і внукам, і правнукам нашим, і нам. А ось пан Віктор за вивіз сміття не сплачує, бо, каже, сміттєбаками не користується. Пенсіонер утилізує непотріб у себе на подвір'ї. Загородив все на компостну йому. А що там ще? Бумага, все. То здається, то на розпал. Понад 15 років місцеві та відпочивальники викидали непотріб просто під ноги, кажуть в Обухівській селищній раді. Тільки у 2021-му вже ліквідували 5 сміттєзвалищ та вивезли 100 тонн сміття. На це з бюджету виділили 57 тисяч гривень. Ось пройшло ж буквально 3 місяці. І дивіться, що знову ось. Це я вчора зафотографував. Дивіться. 2 роки тому у селищі налагодили централізований вивіз сміття. Проте не всі місцеві укладають угоди, говорить обухівський селищний голова Василь Гесь. Зараз у громаді 15 тисяч людей. З них договори на вивіз побутових відходів мають всього 70% населення. Сміття-то вони висипають, а кошти не оплачують. Якщо так і буде і далі, ми вже говорили, вже на сесії провели не одне засідання, говорили, якщо не будуть оплачувати, підприємство просто піде звідси, даром же ніхто не буде вивозити сміття. Якщо люди заключать 100% договору, наші ліси, балки і узбережжя будуть чистими. Директор обслуговуючої компанії, що займається вивозом сміття, каже, нині підприємство працює в цій громаді у збиток. І якщо так триватиме і надалі, змушені будуть розірвати угоду на надання послуг. Заключення договору на вивоз мусора – це как бы не тільки право, а й обов'язок чоловіка. Кожен житель будь-якої громади, Дніпра, там, Синельникова, Нікополя, Подгороднього, кого угодно, він обов'язаний мати договор на вивоз мусора. Якщо він не має цього договору на вивоз мусора, значить, тоді є определені структури карательні в цій громаді, які повинні в нього спросити, чому він не має договору на вивоз мусора, куди він його діває. Тим часом у селищній раді планують карати порушників гривною. За 152 статтею адмінкодексу за відсутність угоди на вивіз сміття передбачений штраф від 340 до майже 1400 гривень. Марія Требушенко, Олександр Варнегоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».